На хвилі Радіо Лада ви слухаєте програму «Відродження». Коли спочила Діва Марія, одійшла з цього світа і перейшла, торжествуючи у вічний світ, церква називає її кончину успенієм. Успе – заснула. Церква називає смерть сном. Коли ми засипаємо сном, ми фактично від цього світа відключені. Чоловік може духом передвигатися, може видіти інтересні вещі, може видіти пророчі сни, практично як відключений. Вертається із сна, ми знову в числі людей з цього світа. Но от іменно успіння Божої Матері навчає нас, що християни, котрі тут вірні діти Божі, у всьому світі заснули, а пробудилися у вічному. Це великий дар, ведь людство зі своїми філософами все придумали. Различні філософські системи, язичні релігії, нині їм подобні, коли обожествляють науку, коли множество тисячі сект між собою не мають контактів, различні мають учення, но твердять, що з ним Бог, і з ним Дух Святий, і Христос лише у них. На успінні Божої Матері ці думки нас якби супутствують нам, бо коли видимо образ Божої Матері, що вона великолепно і благодатно з послушанням прийняла, що Бог указав їй місію бути матір'ю Господа. Пізніше Павла Господь призове, назве: тебе не приймуть в Єрусалим, я тебе направлю до других народів, щобись проповідував Слово Божоє. Пізніше, після нього, скільки місіонерів пішло по цілому світу. Серед них Кирил і Мефодій – це теж ті чудесні місіонери, котрі уже в 10 віці, коли вже церква візантійська була на апогеї слави і розвитку, принесли нам візантійське православ'я. Но тоді ще церква не була розділена, і вони общалися свободно із римським єпископом. Ми вибираємо путь, коли нам Божа Мати родила нам життя, Христа Спасителя. Діва Марія виконала свою місію. Господь їй сообщає, що вона вже переходить у вічний світ. Вона збирає апостолів, коли вернулися із місіонерських трудів, розказували Божої Матері, які в них були чудеса, скільки людей привернули до церкви. Спочила коло них, в гроб тіло передали. Радіо Лада. Радіо Лада. Правда, був один момент, коли Діву Марію несли як похоронну процесію, то один із жителів Єрусалима хотів перекинути гроб. Подумаєш, що там собі християни придумали. І 2 руками долетів до гроба. І ту йому ангел отсік обі руки. Упали руки. Крикнув безрукий: Господи, помилуй мене, Божа Мати, сліпого ісцели мене. Ісцелив Бог сліпого, дав йому руки. З того часу той чоловік став другим, а Божа Мати вже була однесена чудесно. І єрусалимляни чули, що йде процесія, люди співають псалми, а нікого не видять. Це було чудо. З того часу у православній церкві є похоронна процесія. Придали тіло Божої Матері у гроб. Запоздив на процесію хто? Апостол Фома. Тот, котрий не вірував, що Христос воскрес. Фома 100 раз чув від Ісуса: Син чоловічий буде преданий в руки людей грішних, плють його, уб'ють його, на 3-й день воскресне. Христос воскрес із мертвих, сказали йому: доки не пощупаю, не повірю. Тот самий Фома запоздив.
приходить такий сумний, другі апостоли йому розказали, як чудесно Божа Мати їх наставила, благословила, і так, попрощавшись, одійшла. Він каже, покажіть мені гроб. І пішли усі апостоли на гроб, відкрили гроб, одвалили камінь, а тіла Божої Матері не знайшли. Вони були дуже сумні. Вони не допускали, що хтось тіло вкрав, тому що це невозможно було фізично. Слишком було то все на очах, на розстоянні допустимому. І вони з удивленням, з розсужденням моляться вдома. Господи, де ділося тіло Божої Матері? І вдруг відкрилося перед ними небо. І апостоли увиділи Ісуса і Божу Матір на руках в Ісуса. Це зафіксовано на іконі праздника Успения. З того часу, з того моменту апостоли воскликнули: «Пресвятая Богородице, помагай нам, спаси нас». З того часу в церкві Христової тут возглас, коли ми завершаємо євхаристичний канон, тобто апогей літургії, тіла і крові Христової, тоді каже священник: помолімся ізрядно за Пресвяту Богородицю. Ізрядно значить найвисокою честю. І на тих словах священник каже: Пресвятая Богородице, помагай нам. Дай Бог дай, щоб і ми з вами в всьому світі, держася восточного православ'я, православної релігії, церкви Христової. Радіо Лада. Радіо Лада. Ми тут на землі розуміли, що сатана не спить. По апостолу Павлу він не лише як лев, рикаючий, кого би поглотити. І такі мають задачу дурити простих людей, що Бога не є. Многі так називаємо науковці ніякого відношення до науки не мають. Ми вже у день Успення кажемо: Божа Мати, Ти по Успенні своєму не оставила нас. Хоча співаємо в другій пісні: «О дивною чудо, істочник жизни, джерело жизни, полагаються в гробі». Даже Божа Мати подчинилася Божому закону, даному у раю. Смертю умреш, Адаме з Євою. Двоє людей, котрі не померли тілесною смертю – Енох і Ілія. І ці двоє пророки в кінці времен, коли Антихрист максимально людей надурить, вони являться з неба, сразяться з ним, обличать його по цілому світу, но у сраженні з Антихристом апостоли будуть умершвлені. Не тому, що вони будуть беззахисні, просто і вони підчиняться закону смерті. На Успенні Божої Матері ми кажемо: Божа Мати, як добре, що в православній церкві ми не тільки маємо образ Христа, но й образ Твій. Бо ми маємо право його зображати, бо один із греків, Діонисій Ареопагіт, буквально парламентер із Афін, став християнином після проповіді Павла, і коли узнав, що Діва Марія ще живе, пішов в Єрусалим, знайшов Діву Марію. Він пише: коли я був уведений перед лице Божої Матері, і починає описувати її лице, очі, носик, уста, руки, пальці, одежа, походка, голос. То пише Діонисій: її величество духовне настільки було унікальне, що якщо б я не був научений Павлом, що настоящий Бог є Христос, Ісус, я би її посчитав за божество. Но вона воістину від Бога тепер в церкві Христовій християнка номер 1. Вона родила Месію, но й сама нуждалася, щоб Месія спас її душу. І ми сьогодні кажемо: Божа Мати, моли Сина Свого Господа нашого Ісуса Христа, бо ми віримо, що і по Успенні своєму Ти нас не оставляєш. У всьому світі, якщо б не покров Божої Матері, давно би нас розтоптали книжники і фарисеїв із прочими безбожниками. Давно би розтоптали і запланували многое. А у них не виходить,
бо покров Божої Матері, сила Ісуса звучить донині. Церкву Христова, котру основав Господь, прибуде до скончання віка. Вопрос, хто в ній останеться? Молім Бога, щоб наш народ, який 1000 років держиться в канонічному православію, не слухає примітиви, які нині указують від імені великих людей, примітивні мислі, а держиться настоящої віри. Дай Бог, щоб ми з вами і наші предки до второго пришествия Христового з церкви Христової істини ніколи не виходили. І тут на землі були діти Божії, діти Божої Матері, а в вічності разом зо святими, вірними канонічної церкви, наслідували би Царство Божоє. На хвилі Радіолада ви слухаєте програму «Відродження». Радіо Лада. Радіо Лада.